Привіт, мене звати Михайло. Я автор каналу «Якибук», на якому вже більше 4 років розповідаю про найвідоміших письменників та найкращі книги. Ділюся цікавими фактами та гучними новинами. Разом із вами вивчаю історію літератури та з нетерпінням чекаю на нові екранізації популярних книг. За цей час я зібрав навколо себе найтеплішу та найвіданішу аудиторію. Вас вже понад 5 тисяч, тому сьогодні вирішив поділитися особливим відео. Я відібрав для вас 5 книжок, які щиро вважаю своїми найулюбленішими. Мій вибір може здатися дещо дивним, але як читач із багаторічним досвідом, можу з впевненістю сказати, для мене найкраща книга – це та, яку хочеться перечитувати знову і знову. Отже, сьогодні я розповім вам про свій топ-5 і про те, чим саме ці книги мене підкорили. Спробую зробити це стисло і без спойлерів, аби у вас і самих виникло бажання їх перечитати. Ну а поки ми не почали, обов'язково перевірте, чи підписані ви на мій канал, поставте вподобання та залиште коментар із вашою власною п'ятіркою улюблених книг. Джером Девід Селінджер народився 1 січня 1919 року в Нью-Йорку. З дитинства мріяв стати актором і навіть писав для себе власні п'єси, але з часом безмежна любов до літератури переважила юнацьке захоплення театром. Джейді Селінджер відомий тим, що в молоді роки зустрічався з Уною О'Ніл, донькою славетного драматурга Юджина О'Ніла. Їхні стосунки перервала Друга світова війна, тож коли Селінджер відправився підкоряти окуповані німцями пляжі Нормандії, гарненька Уна О'Ніл підкоряла підстаркуватого Чарлі Чапліна, за якого зрештою і вийшла заміж. Саме під час війни Джером Девід Селінджер написав більшу частину свого магнум опусу під назвою «Ловець у житті», що вийде у липні 1951 року та миттєво стане бестселером світового масштабу. Шалений сплеск інтересу до автора призведе до того, що Селінджер покине гомінки Нью-Йорк та назавжди сховається у пустці Нью-Гемпширу. Там він проведе решту свого життя і помре 27 січня 2010 року. На момент смерті письменникові виповнився 91 рік, останні 50 з яких Селінджер узагалі не публікувався, хоча писати не припиняв ані на день. Подейкують, що найближчим часом на нас чекає справжня злива публікацій його невиданих робіт. Сьогодні я не буду говорити про «Ловця у житті», натомість хочу розповісти про найвідомішу збірку Селінджера під назвою «9 оповідань», що вийшла 1953 року. Перше оповідання збірки по праву називають одним із найкращих творів короткої прози за всю кар'єру Джейді Селінджера. «Чудовий день для рибки-бананки» відносить нас на великий морський курорт у Флориді, куди приїхали відпочивати подружжя Гласів – Мюріель та Сеймур. Сеймур Глас – ветеран Другої світової війни, який нещодавно виписався з військового шпиталю, де він проходив обстеження щодо ймовірного психічного розладу. Мати Мюріель дуже стурбована через дивні вчинки її зятя і під час телефонної розмови нагадує доньці слова лікаря, що Сеймур у будь-який момент може втратити над собою контроль. Мюріель швидко відкидає зауваження матері, вважаючи поведінку свого чоловіка керованою. У той самий час на пляжі перед готелем Сеймур Глас веде розмову з маленькою дівчинкою на ім'я Сібіл Карпентер. Сеймур пропонує їй гру, а саме спіймати неіснуючу рибку-бананку, що харчується бананами. Гра захоплює дівчинку, і через кілька хвилин вона навіть стверджує, що бачить ту саму рибку-бананку 6 бананами у роті. Те, що станеться з Сеймуром далі, це наслідки посттравматичного стресового розладу, про які ви зможете дізнатися, прочитавши збірку. До речі, «Чудовий день для рибки-бананки» – це перше оповідання, у якому згадується родина Гласів. «Дядечко Вігілів в Коннектикуті» – друге оповідання збірки розповідає про нещасливий шлюб Елоїзи та Лью Вен.
Чендлера. Її справжнє кохання – покійний Волт, який загинув під час служби в армії. У подружжя Венглерів є маленька дочка Рамона, замкнута в собі дитина, єдиним другом якої є уявний Джиммі Джиміріно. Незважаючи на свою втечу від реального життя завдяки алкоголю, Елоїза стикається з усвідомленням, що і вона, і Рамона шукають компаньйонів, яких не існує – Волта Гласа та Джиммі Джиміріно, тож тепер вона нарешті може відчути справжню самотність своєї дитини. Хоча прізвище та походження Волта в оповіданні не обговорюються, Селінджер пізніше розповість, що Волт є братом вищезгаданого Сеймура Гласа. Незадовго до війни з ескімосами – це розповідь про відчуження підлітків і їхню спокуту в період після Другої світової війни. Основна увага зосереджена на зустрічі 15-річної Джинні Меннокс зі старшим братом її однокласниці Селени Граф Франкліном. Під час їхньої розмови хлопець розповідає про власні проблеми з серцем, що завадили йому вступити до війська, через що він був змушений працювати на авіаційній фабриці протягом останніх 37 місяців. «Чоловік, що сміється» – це така собі спроба переповісти одноіменний роман Віктора Гюго. У ній оповідач описує свій досвід члена клуба «Команчо» у 1928 році. Лідер клубу на прізвисько «Вождь» – молодий студент юридичного факультету Нью-Йоркського університету. Розповідає іншим членам історію про чоловіка, що сміється, якого ще дитиною викрили бандити з Китаю та за допомогою лища деформували його обличчя, від чого здавалося, ніби він постійно сміється. Оповідач представляє чоловіка таким собі героєм коміксів, який перетинає китайсько-паризький кордон, щоб вчинити героїчну крадіжку та надерти носа своєму заклятому ворогу Марселю Дюфаржу. Оповідання «У човні» зачіпає тему антисемітизму, коли дві прислуги Мілдред і Сандра обговорюють Лайонела, маленького сина єврейського домовласника. Сандра викидає кілька різких слів і на адресу Лайонелового батька, через що дуже хвилюється, аби хлопчик не розповів про це своїй матері Бубу, тобто місіс Тененбаум, дівоче прізвище якої Глас. Бубу знаходить Лайонела у човні, розлюченого через слова Сандри. Жінці доводиться прикинутися адміралом уявного корабля, щоб завоювати довіру хлопчика та дізнатися, чому він намагається втекти. Лайонел розповідає Бубу про слова Сандри, хоча він насправді не знає, що означає ця етнічна образа. Для Есме з любов'ю і мерзотою – ще одне легендарне оповідання Селінджера, задумане як данина пам'яті тим ветеранам Другої світової війни, які в післявоєнному цивільному житті все ще страждали від посттравматичного стресового розладу. Дач отримує запрошення на весілля, яке відбудеться в Англії, на якому він не зможе бути присутнім. Оповідач не знає нареченого, зате він добре знає наречену, познайомившись з нею майже 6 років тому. Його відповідь на запрошення полягає в тому, щоб запропонувати кілька письмових записок щодо нареченої, яку, власне, й звуть Есме. Оповідання «Вуста чарівні та зелені очі» починається з телефонного дзвінка у квартирі сивочолого чоловіка на ім'я Лі. Біля Лі сидить молода блакитноока жінка. Вони вдвох сиділи і курили разом, поки не зателефонував Артур, колега Лі, стурбований місцезнаходженням своєї дружини Джоанні. Цікаво, що усі троє були на спільній вечірці за кілька годин до телефонного дзвінка. Окрім зникнення дружини, Артур висловлює стурбованість щодо своєї роботи в юридичній фірмі. Довгі роздуми вголос приводять чоловіка до розуміння, що він шкодує про свій шлюб. Тепер лишалося з'ясувати це все вплив алкоголю, чи шлюб Артура та Джоанні дійсно тріщить по швах. Блакитний період, де дом є Сміта, розповідає нам історію Джона Сміта, який у 1939 році повертається з Парижа, де разом із матір'ю та відчимом вони провели роки Великої депресії. Шукаючи моральної втіхи після смерті матері, Сміт приймається викладачем у Монреальську заочну мистецьку академію. Резюме Сміта значно перебільшує його вміння, до того ж він називає себе нащадком Оноре Домьє та довіреною особою Пабло Пікассо, що, звісно, було неправдою. Узявши прізвисько Жан де Домьє Сміт, хлопець все більше поринає у нове вигадане життя. Останнє 9-те оповідання збірки називається «Тедді».
Теді – це Теодор Тедді Маккардл, 10-річний містик-савант, який повертається додому в Америку зі своїми батьками, світськими діячами та молодшою сестрою. У рамках їхнього туру Великою Британією Теді дав інтерв'ю професорам релігієзнавства та філософії з різних європейських університетів, які хотіли перевірити його твердження про високе духовне просвітлення. Ті, хто більш детально знайомий з біографією Селінджера, знає, що автор більшу частину свого життя цікавився концепціями просвітлення та реінкарнації. Головною ідеєю оповідання було бажання письменника доступно пояснити читачам усі тонкощі цих високих матерій устами маленького хлопчика. Оповідання Джерома Девіда Селінджера навіть через десятки років виглядають свіжими та зрозумілими. Усе тому, що енергійний, реалістично скупий діалог, яким славиться стиль письменника, був справжньою революцією в той час, коли публікувалося його перше оповідання. Тоді так ніхто більше не писав, і можна сміливо припустити, що Селінджер просто був на сотню кроків попереду від усіх своїх колег-авторів. Дуже раджу прочитати збірку 9 оповідань, особливо якщо вам колись сподобався «Ловець у житті». Особисто мені важко уявити, що ховає в собі невиданий архів Селінджера, зібраний за десятки років відчуження, якщо навіть його ранні роботи виглядають настільки досконалими. Користуючись нагодою, хотів би подякувати спонсорам мого каналу, які підтримують мене за допомогою послуг і спонсорства, а також, наприклад, на Buy Me Coffee. Щоб долучитися до такої важливої для мене підтримки, вам необхідно лише натиснути на кнопку «Спонсорувати» та обрати підходящий рівень. Ну а для тих, хто бажає підтримати мою роботу кавою, посилання на Buy Me Coffee в описі до цього відео. Дякую вам! Ірвін Шоу народився 27 лютого 1913 року в Нью-Йорку в родині єврейських іммігрантів з Ніжна. Письменницьку кар'єру починав як драматург на Бродвеї та сценарист у Голлівуді. Закінчував її вже як романіст із когорти найкращих представників американської літератури. Найбільш відомий своїм повоєнним романом «Молоді леви» 1948 року, в екранізації якого зіграв славетний Марлон Брандо. Сам Ірвін Шоу в роки Другої світової служив у американському корпусі зв'язку. Відомий тим, що одним із перших увійшов у звільнений від нацистів Париж, а також тим, що познайомив Ернеста Гемінгвея з його четвертою дружиною Мері Велш. У 50-х роках, коли сенатор Джозеф Маккарті розпочав своє так зване полювання на відьом, Ірвін Шоу потрапив до чорного списку. Звісно, що ніяким комуністом він не був, а лише гостро висловився на захист тих, кого звинуватили безпідставно. Через це письменник був змушений повернутися до Європи, де він фактично проживе решту свого життя. Помре Ірвін Шоу 6 травня 1984 року у швейцарському Давосі. Роман «Нічний черговий» 1975 року далеко не найкращий роман цього письменника, але саме він увійшов до списку моїх найулюбленіших. Головний герой книги – 33-річний Дуглас Граймс, який працює нічним клерком у занедбаному мангеттенському готелі «Святий Августин». Граймс – колишній пілот чартерних рейсів, якому через серйозні проблеми з зором довелося покинути колишні захоплення та осісти в Нью-Йорку. Чоловіки, що проходять крізь життєві негаразди – улюблена тема Ірвіна Шоу. Будь то криза середнього віку, проблеми в родині чи занепад бізнесу. Але поганий зір – це не єдине, що турбує Дугласа Граймса. Додайте сюди низькооплачувану, а подекуди й небезпечну роботу нічним клерком у готелі, де постійно вештаються повії та сутенери, а також заїкання та невпевненість у спілкуванні з протилежною статтю. Але як це не дивно, наша історія починається саме з жінки. Жінки, що однієї холодної січневої ночі з'явиться у вестибюлі Святого Августина, щоб повідомити Дугласу Граймсу про тіло старого, що лежить у коридорі на одному з поверхів готелю. Опинившись на місці події,
то у номері померлого старого чоловік знаходить картонний тубус, який був доверху набитий 100-доларовими купюрами. Далі усе за процедурою. Швидка поліція, допит. Дуглас розповідає усе, що знає, але є один нюанс. Про тубус з грошима він, звісно, не повідомляє, натомість лишає його собі. Згодом він порахує купюри та виявить, що тубус приховував собі шалені на той час 100 тисяч доларів. А тому далі чоловік робить те, що зробив би майже будь-хто на його місці. Дуглас кидає ненависну роботу в Святому Августині та їде з Нью-Йорка. Передусім тому, що боїться зіткнутися з тими, кому ці гроші належать по праву. А шукати їх будуть, це він знає точно. Швидко отримавши закордонний паспорт, Дуглас Грем спрямує до Європи, а якщо точніше до Швейцарії. Тут, власне, розпочинається моя найулюбленіша частина книги. До речі, напишіть у коментарях, а як би ви витратили 100 тисяч доларів зараз, якби опинилися на місці головного героя. Повертаємося до Швейцарії, де за дивних, але дуже цікавих обставин Дуглас Грем знайомиться зі своїм майбутнім наставником Майлзом Фабіоном. Цей чоловік має навчити його невідомому мистецтву інвестувати у красиве життя, адже саме для цього й варто було покинути Нью-Йорк. На них чекають найгарніші жінки, найкращі курорти, автомобільні подорожі з чудовими краєвидами, великі європейські столиці й дуже-дуже багато екскурсів до мистецтва, літератури та кіно. Чи навчиться колишній пілот Дуглас Грем літати серед європейської еліти? Чи зможе налагодити стосунки з жінками? Чи вийде збільшити свої статки? Та чи з'явиться врешті-решт справжній власник 100 тисяч доларів? Особисто мене нічний черговий Ірвіна Шоу вразив своєю вишуканою простотою. Чудовий інтригуючий сюжет, який тримає до самісінького фіналу, та ще й прикрашений неймовірними європейськими декораціями. Погодьтеся, це виглядає цікаво навіть через півстоліття після виходу роману. Стилістично Шоу пише дуже просто. Передусім, автор покладається на красномовні роздуми головних героїв, а також на діалоги. Особливо подобається те, як прописаний вплив великих грошей на людей і те, як чоловік зі і без нього по-різному вбачається в очах оточуючих. Тут дійсно є над чим подумати. Тож, якщо вас цікавить легке і захопливе читання на вікенд, кращого роману, аніж нічний черговий Ірвіна Шоу, годі й шукати. Кадзуо Ішігуро – єдиний нобелівський лауреат у моїй п'ятірці. Народився 8 листопада 1954 року в Нагасакі. З 5 років живе у Великій Британії, де спочатку здобув громадянство, а потім і титул сера. Кадзуо відомий тим, що багато писав про Японію, про яку він чув лише з розповідей батьків. Окрім Нобелівської премії 2017 року, яку письменник отримав одразу після свого кумира Боба Ділана, Кадзуо Ішігуро також володіє й Букерівською премією за свій роман «Залишок дня» 1989 року. Але як у випадку з Ірвіном Шоу, мене більше цікавить його восьмий роман. «Клара і сонце» 2021 року – це перша книга, що вийшла в Кадзуо після поїздки до Стокгольма і поки що його остання. Маю зізнатися, це мій улюблений роман у жанрі антиутопія. Нехай мене вибачить інший відомий британець на ім'я Ерік Артур Блер. «Клара і сонце» розповідає про життя, хоча це дивний термін, однак все ж таки, про життя робота на ім'я Клара, яка стала індивідуальною подругою для хворої дівчинки Джозі, яка навчилася відчувати, розуміти та бажати, але її досвід та переживання відрізняються від досвіду та переживань звичайної людини. Роман досліджує питання про те, чи можуть роботи мати свідомість, емоції та індивідуальність, щоб гідно замінити будь-кого з нас. Автор малює нам вимір, у якому люди створюють і контролюють роботів, що в будь-яку мить можуть поставити під загрозу життя та благополуччя світу. Книга майстерно написана і плавно переходить від розповіді про життя Клари до її роздумів про природу людської свідомості та ідентичності. За допомогою персонажів та їхніх взаємин Ішігуро відповідає на складні питання про те, що робить нас людьми і якою є роль технології в нашому сучасному житті. Як і у деяких попередніх творах письменників,
письменника велику частину розповіді завуальовано. Ми ніколи не зможемо точно зрозуміти, чому дівчинка Джозі така хмура, або чому світ став таким похмурим місцем. Однак достоменно відомо, що це майбутнє. І майбутнє, у якому ми бачимо те ж саме, що й зараз. Багаті, як завжди, користуються всіма привілеями, а єдина розвага дітей – це спілкування з андроїдами. Читаючи Клару і сонце Кадзу Ішігури, я мимоволі згадував його попередні романи, зокрема «Не відпускай мене» і «Той таки залишок дня». Якщо подивитися на персонажів, яким Ішігура дає голос, можна прослідкувати певну тенденцію. У «Не відпускай мене» це не людина, а клон. У «Залишку дня» не пан, а слуга. Клара і сонце стає в ряд із цими книгами, бо тут Ішігура наділяє голосом робота. І коли Клара промовляє, я маю прочитати свої спогади та розмістити їх у правильному порядку, це вражає нас тим, наскільки це людяно. Тож, Клара і сонце Кадзу Ішігуро саме про людяність у всіх її проявах. Фредерік Бакман народився 2 червня 1981 року в передмісті Стокгольма. Письменницьку кар'єру починав, працюючи в місцевих газетах та журналах, аж поки у 2012 році не видав свій дебютний роман «Чоловік на ім'я Уве». Книга моментально зробила його відомим, а переклад роману англійською 42 тижні не покидав лідируюче місце в списку бестселерів. З того часу Фредерік Бакман опублікував 7 романів і декілька повістей, які так само ставали бестселерами у Швеції та за кордоном. Наразі романи письменника видаються більш ніж 20 мов, а неймовірна продуктивність Бакмана неухильно наближає його до Нобелівської премії з літератури. На мою думку, це має статися протягом наступних 10 років. Як там кажуть, запам'ятайте мої слова. Ну а сьогодні я раджу вам дебютний роман Бакмана під назвою «Чоловік на ім'я Уве». Історія заносить нас у маленьке шведське містечко, за тихим, розміреним життям, у якому стежить літній чоловік на ім'я Уве. Він звик жити за законом і того ж вимагав від інших. Ще зовсім недавно він працював на залізниці, але через свій вік був відправлений на пенсію. Півроку тому померла його люба дружина Соня, і з цією втратою Уве вже ніяк не хотів миритися. Про те, як сильно він любив свою дружину, нам недвозначно говорять слова Уве. Нічого не було до Соні і нічого не буде після неї. І думка про суїцид, як про спробу швидше опинитися поруч із дружиною для самотнього старого – це не скороминуче рішення, а цілком обдуманий крок. І, мабуть, все б закінчилося для Уве настільки сумно, якби не його сусіди. Молода сімейна пара – Патрік і Парване. Їх двоє дочок і ще не народжений малюк, на якого вони всі так чекають. Спроби Уве покінчити з життям щоразу перервалися нав'язливими сусідами. І вже зараз можна зробити перший висновок, що це не сусіди, та їхні випадкові візити не давали Уве покинути цей світ, а сам Всесвіт давав Уве знак, що він ще не все встиг зробити у своєму житті. І в міру розкручування розповіді ми потрапимо у спогади про місця та події, які, власне, й привели Уве туди, де він опинився. Уве з дитинства зрозумів, що значить закон та справедливість, і навіть якщо ти вчинив правильно, то не всі будуть з цим згодні, і свій вчинок ти повинен відстояти до кінця. Він зрозумів, що майбутнє залежить лише від нього, і він був готовий працювати, не покладаючи рук, щоб чогось досягти. Але були речі, яких не можна було добитися кропіткою працею, такі як дружба чи кохання. У той час Уве вважав, що довгу і міцну дружбу можна просто порушити, якщо твій друг придбав собі машину не тієї ж марки, що й ти. Те саме з любов'ю та жіночою статтю загалом. Ну звідки Уве було знати про це, якщо він з дитинства залишився без матері, а потім усю свою молодість присвятив важкій роботі на залізниці? Але за іронією долі свою майбутню дружину Соню він зустрів саме там. Роман Фредеріка Бакмана «Чоловік на ім'я Уве» – це неймовірна розповідь про дружбу та кохання, що розтягується на ціле життя. Це книга про важливість як одного, так і іншого, а також про те, що кохання не закінчується на смерті одного з закоханих. Так само, як і дружба має продовжуватися, не дивлячись на проблеми, які невпинно надсилає нам доля.
На мою скромну думку, так близько підійти до питання про справжній сенс життя в цілому, як це зробив Фредерік Бакман, не зміг жоден письменник до цього. Тут передусім я маю на увазі не довгий процес пошуку відповіді на головне питання, а власне саму відповідь, бо головний герой наприкінці книги її таки знайде. До того ж, Бакман тут чудово грає з контрастами, бо Уве, якого ми бачимо на початку роману, здається нам типовим підстаркуватим скрягою. І саме тому ми й гадки не маємо, що серце у нього насправді з чистого золота. Це дійсно чудова книга, і порадивши її вам, паралельно хочу порадити інші книги Бакмана, яких на цей час зібралося вже чимало. Кен Кізі народився 17 вересня 1935 року в американському містечку Ла-Хунта, штату Колорадо. Після закінчення школи Кен втікає з дому з однокласницею та майбутньою дружиною Фей Гексбі. Саме тоді він вперше відчує справжню свободу, на якій, власне, і базуватиметься його світогляд. Кена Кізі називатимуть одним із головних письменників бід покоління та покоління хіпі, а також справжнім ідеологом контркультури. Згодом Кізі піде ще далі. Його кислотні тести призвели до зародження в колах американської молоді справжньої психоделічної революції. Але до того, як у нього виникнуть серйозні проблеми з законом, від яких він спробує втекти шляхом імітації самогубства, Кен Кізі встигне відвідати курси письменницької майстерності Стенфордського університету. Саме під час навчання, аби підзаробити грошей, Кізі піде працювати помічником психіатра до госпіталю ветеранів Менлоу Парк, де візьме участь в експериментах з вивчення впливу на організм заборонених речовин. І саме в цей час до нього прийде ідея майбутнього роману «Над зазуленим гніздом». Опублікована 1962 року книга мала миттєвий успіх і стала основою для фільму Мілоша Формана, який у 1975 році отримає 5 золотих статуеток «Оскар». Кен Кізі помер 10 листопада 2001-го, так і не подивившись екранізацію свого найвідомішого роману. На його думку, творці фільму просто вбили головну ідею книги, про яку ми сьогодні й поговоримо. Роман Кена Кізі розповідає нам про події, що сталися у стінах вигаданої психіатричної установи в Орегоні в 50-х роках. Оповідачем у цій історії виступає нібито глухонімий пацієнт на ім'я Бромден, що має прізвисько Вождь. Розповідь вождя фокусується на новому пацієнті та його боротьбі за владу, що виникає між ним і головною медсестрою міс Ретчет. Цей новий пацієнт – Рендал Патрік МакМерфі, який перебуває у психіатричній лікарні лише для того, аби уникнути тюремного ув'язнення. Медсестра Ретчет зображена тут як запеклий тиран, який керує відділенням задля власного задоволення. Протягом усієї історії МакМерфі відповідальний за більшість інцидентів із пацієнтами, включно з тим, що він навіть вивозив їх на риболовлю або проводив до них жінок. Ці події призводять до більш жорстоких дій з боку Ретчет, які, що логічно, набувають свого піку наприкінці книги. Над зазуленим гніздом демонструє сучасну важливість кинути виклик суспільству спільним нормам, якщо вони не відповідають цінностям людини. МакМерфі заходить у закрите середовище та руйнує сталі правила, весь час запитуючи оточуючих, чому вони були згодні миритися з таким життям. Це є та сама жага до свободи, яку продукує Кен Кізі. Однак, незважаючи на те, що книга має чіткий посил до читача, більшість персонажів позбавлені реального розвитку чи мети. Але це теж можна пояснити, наприклад, умовами, у яких вони опинилися. Погодьтеся, дуже складно стати кращим у психіатричній лікарні, де одним із методів лікування стає електрошокова терапія. Тут варто казати вже не про розвиток, а про зміни. Єдиним персонажем, який насправді зміг відчути хоч якісь зміни, є Бромден, тобто оповідач. По мірі того, як книга рухається до свого завершення, розповідь вождя стає більш ненадійною та заплутаною, і читач може сказати, що він все більше страждає від свого психічного розладу. І ви можете назвати це дивним, але за цими змінами було дуже цікаво спостерігати. Yeah.
Читаючи роман «Над зозуленим гніздом», у вас безсумнівно виникнуть певні суперечки щодо подій, описаних Кеном Кізі, але у вас не буде жодних сумнівів щодо його письменницького таланту. Використовуючи Рендала МакМерфі, вождя Бромдена та медсестру Ретчет, аби передати класичну історію боротьби добра зі злом, Кізі створив справжні мікровсесвіти з героями, яким ти просто не зможеш не співчувати, навіть якщо вони ведуть себе не так, як ми до цього звикли. Своїм романом Кен Кізі хотів показати, що психічно хворі люди самі по собі не становлять загрози. Загрозою є подальше погане ставлення до них. На своєму прикладі Кізі доводить, що війна є не лише причиною травми пацієнтів, а й наслідком. Знущання над травмованим суспільством неминуче веде до ще більшого насилля. Загалом, скільки б я не перечитував «Над зозуленим гніздом», стільки ж разів я знаходив у ньому щось нове. Це і є та магія літератури, за яку я полюбив читання загалом. Друзі, прямо зараз перед вами 5 книг, які й досі лишаються моїми найулюбленішими. Якщо вам сподобався новий формат, у якому я ділюся своїми роздумами та порадами, обов'язково дайте про це знати в коментарях. Ну і не забудьте про підписки, вподобання та поширення. До зустрічі в нових відео.